Під час вчорашньої негоди у центрі Одеси величезне дерево впало на припарковані автомобілі. Стара акація побила одразу три іномарки. В одній з них Сітроені у цей момент саме перебував чоловік. Він не постраждав, але дерево зім'яло корпус машини. На задньому сиденні сидів, віддихало, впало. Якщо б не Мерседес, який стояв ззаді, то, мабуть, не розмовляв би з вами. Повреження було б значительно серйозне. Власнику сусіднього «Мерседеса» тепер доведеться робити дорогий ремонт. Його автівка постраждала найбільше. Окрім того, дерево пошкодило Porsche Cayenne, що стояв поруч. Водії побитих машин збираються до суду, сподіваючись на відшкодування збитків.